Добро пожаловать в DMZ. Ой, блин. Осматривайтесь, собирайте трофеи и ищите данные. Язык поменялся. Заданиям и целям. Ожидайте активности местных сил и других исполнителей. Настройка надо поменять. Сигареты. А чого? А як докладку робиш, то воно цей язик збивається. Надо ставити опять англійські репліки. Та давай нафиг. Сейчас полетят, бля. Без мене. А ой, вже полетели. Що ти... О, бля. Кинула оглушающую. Так быстро. Да та эвакуация, вже радиация, ёп, паранатиат. Внимание, мы засекли бронированную цель с оружейным ящиком. Отмечаю ее на тактической карте. Если есть желание, можете перехватить. Так, оно люди, наверное. Противник наносит минометный удар. Блях. Ультра-1, активность противника высокая. Готовьтесь к контакту. Я эвакуировался. Эвакуировался. Противник вызвал точечный авиаудар. Добрый. Укрытие. Что я зарубил? Это свой, ёлки-палки, чёрт. Ультра-1 рядом с вами, исполнитель. Ему нужна медпомощь. Минометный удар противника. Ищите укрытие. Выполнение контрактов приносит деньги, которые Ультра-1 активность в вашем районе растет.
Та да ще. Знаєш. Чи ще довго, ну. Щось цей там заходить, блядь, Хан Соло. Але ж в мене немає його. Що? Ну не знаю, щось блимнуло в мене. Чи він хотів підключитися, чи я не знаю. Хан Соло, чи то, що він появився. Один, будьте внимательны, степень опасности высокая. Ультра-1, ударный вертолет противника летит к вам. Минометы противника дают залп. Позуйся. Назад. Они вызвали авіаудар. Ты, бляха. Ого, ну 30 тысяч такая появилась. А я не помню. 50 стало, 53. Ультра-1, к вам идет подкрепление противника. Чё не 30, а чё не 30? Ультра-1, активность противника в вашем районе умеренная. Переглядів чи що? Що? О, люди, блін! Ударний удар противника, ищіть укриття!
10 мільйонів перегляд. Ну і тут шорс треба, щоб було за 90 днів. Питання 90. Хто-то вже все виграв. Це зарі. 10 мільйонів перегляд. Да, дивіться. 100 тисяч. Бляха, бля. Запрашиваю разведку з воздуха. Принято. Начинаю обстрел. Ёпперный. Зараза. Ну, давай. Подивися ж. Диви. О, конечно. Внимание. ППЛА покидает район. Диви. О, давай, давай, добивай, добивай. Давай. Это уже поднялся. Это капец. Вот ты уже зашел, не? Я не зайшов, я мікрофон. Бля. Ну, ти ждеш, так? Да. Ти вже вилетів? Да. Ну, зараз тут, значить, трансляція. Трансляція он. Транслейшн. Що, зараз підемо ось в цю? Як? Ти кощей добивати, чи ні? Чи що би робити? Мені ще три рази да, зайти туди треба. Добро пожаловать в Альмазру. Разведка и сбор данных помогут вам получить доступ к заданиям и целям. Ожидайте ожесточенное сопротивление и будьте бдительны. Дружбайка, да ты тоді взяв? Ты, наверное, с хлопцами гуляв, да? Мне нужно оружие. Коли? А, це вовіці. 15 патронів. Мені нужно оружие. Це вчора, Вольвич, коли я? Ну я дивився, коли це вчора, напевно, дивився. Вчора, напевно, я цю і тобі його. Тільки не пам'ятаю, де, де я. Сюди йде. Іду. А, ні, нам вже ж треба. Ключі десь спочатку. Да, через цей Роха. Через Оазіс. Ні, не Роха. Ну, чи Оазіс, да. Дергається гра трохи. Блес. Так, що? О, від радіації треба. Та ти вже бігаєш, це не ти, а це той хер бігає. Під ногами. Хер? Тут? Тут бігає, да? О, все синій. Хір. Ти кажеш хір. Хір, ми. Хір, тут. Мафія хір. Мафія хір. Хір. Тут бігає. Під ногами. Я і воно лізе під ногу. Я всіх зброюю. Та я така. А, вже й вино появляється. Це ти нахи, де воно. Викинь нахи. Камелику. Дарай. Надо цю... RGGG. Це завдання. RGL. Він завдання зробить. У мене тільки одна. А, убить оти? Ну да, ну що там? Носорога вирубиш? Велікана. Велікана, джагернау та й жабу. Аеропуху? Да. Так.
одну можна продавати, воно мені вже не треба. То ти одна чи знайшов? Так, да, а тобі треба вино? Ну це ж якби поміняти. А, вино, одна, два вина. 5000 і ракети. Так, да, да, і 5000. А, в мене той раз був. Два, три ракети і п'ять штук, да. Так, що, берем. Блін, ти кату повзе. Та тут по всіх магазинах. На прилавках не стоїть. Де, опять? О, це вона. Ультра-1, к вам идет подкрепление противника. Здесь ключ. Не, просто вино. Здесь подсумок для брони. Ультра-1, ищите контракты с оплатой наличными на тактической карте. Да, вон. А, все. Та англійські репліки. Рауль. Так, це. Грузовий вертольот на підході. Грузовий вертольот на підході. Ультра-1, мы заметили рост активности в вашем районе. Будьте начеку. Так. Все добре, треба або бігти аж сюди, або сідаємо у КАМАЗ. Поїхали до... Ти знайшов якісь от радіації, не? Да. Дві. Ти на горі був чи ні? Ну да. Там ще є? Нема? Вроді би ще є. А, є, ось знайшов. На полках десь стоїть. Ну, знайшов. Кого не стріляв? Ультра-1, ваш напарник ранен, ви під обстрілом. Движение в этом районе. От кого він хопив? Людей? Вот здесь движение. Серйозно, наверно. А це питання, ну... Ультра-1, ваш отряд разделился. Рекомендую держаться вместе. Кто-то отмечает. Обойду здесь. Блин, тут боты же. Иду. Так, ну я бежу до него. Это они что, да. На мосту? А, на башнях стоять. Понял? Оно бежу один. Сюда. Что-то боты. Обойду. Але ты таке летає в воздухе, иначе бот. Блять, на тих вишках сидять. Не, людина його здає, і снайперки лупанули його. Трошки на вишках там настроїться. Так, я ж залпа займаєш. Благодарю. Зараз будуть мене тут десь тут. Де ви там? Так. Вот. Я под обстрелом. Так.
хорошо. Все, туда идем. Да, вон там. Меня зацепили! Десь тут ЛТВшка, бля, стояла. А, у нас все справа. Короче, не їде, влазь, нахуй. Пока. Ти снайпера, бля. Сейчас опять начнут. Я их думаю, вони вже позже. О, щось уже. Далеко їхав. Люди. У нас есть людина. Не знаю, да. Я под обстрелом! Ультра-1, к вам идет подкрепление противника. На день лучше? Не знаю. Ультра-1, исполнитель рядом с вами нуждается в медпомощи. Хорошо, разделай и поднимай. Поднимаю. Чихай, поднимай. Снова в строю! Все, поехали. Дальше. Здесь подсумок для брони. Печки машину расхерачим. То есть, значит, черкаю. То есть, стреляю. Да. Скуда, значит, с мозга, что скуда. Воно їде, їде, їде. Вони теж без турелі наче. А вони сигнали щось. Може хоче сконектитися, ні? Хоче перестріляти. Транспорт противника. Оце якщо буде стріляти, то. А ну пожи. Це його може. Так. Не стріляє. Може того? Стрілять. Пригласить ближайшу. Запрашиваємо нових учасників команди. Подождіть. Приглашення відправо. Та не стріляй так. Що ви? У них працює ППЛА. Кинула глушаючу. Та на. Звали? Та що я не пам'ятаю? Прибавили його, да? Ультра-1, внимание, исполнителю рядом с вами нужна... Я снова в деле! Мне нужны гранатометные снаряды! Ты схвати во что им хоть... Да, не дал. Тож... Короче, поїхали, а то... Поспешили. Гарантно. Ультра-1, активность в районе повысилась. Смотрите в оба. А ведь машина ж там едет. Транспорт отмечен. А, нет, круче поехать до саду и... Богато готово, не было. Це мене сьогодні вбили, забрали жетони і викинули. Я знайшов його. І коли я знайшов, мені вернулося оружие одне. Бросаю гранату! Чого? Не знаю. Наче вернулося. Советую не розділятися. Ультра-1, похоже, в этом районі все тихо.
Макар, где она вырабатывает? Пизм. Даже не помню, вот она, короче. А? Ага. А, да. Нужны патроны среднего калибра. Тоже Ида. Что значит? Тут уже кто-то был. Сейчас уже заходим, короче. Я мочу ее порезать. Ну, сейчас подождать на той, ту Иду. Ты Идыч? Иды, да. Не нажимать пока. Здесь патроны. Здесь работает полевая модификация. Там вот это вино. Кому-то надо со? Угу. Саморезал. У меня все равно да. Бежать. О, ще один. О, у мене 172 тисячі, ёлки-палки. Давай біжи. Последні евакуації, да? 172 чи 17? Ні, 172. Все? Ну, 172. Тільки п'ятеро у нас. Хоч хватить цей. У нас виникли проблеми з... Раптом 505. Саня Дешко. Тут. Саня тебе вже побачив. Да, написано тут. Я, він тут, га? Я бачу. Я тебе побачив. Я не буду писати, я тобі вже сказав. Це то. Ні, це. А він поняв. Відео включив. Я думав, що то прямий ефір. Відео яке? Ну, я стрім якось викидав в Ютубі. А він пише, я тут. В коментарі дивлюся. Ну, а тут це просто тут. Тут. Ну, не скорочено я? Дати їм вже. Тут. Санчало, заходь у Твіч. Напиши, що ти там теж. Покажи, що ти є. Це на всіх бляха очків не хватить. Це ціле стадо. Що такої... Нас будуть бігати один поперед одного щось. Компанія що такої не гасов. Та що, заклинило. Зараз тільки піднімати один одного. Зараз нічого не знайдуть. Зараз не понаходять. Так, що, починати таблетки глотати? Чи це буде рано? Сейчас все равно нема тут. То треба хоч цієї взяти, як поняв. З радіації? Не, цю. Азот нема тут. Не. В одному нема. Щоб нікого не закрили. То це ж зараз почнуть ну, закривати там. Ді, а то... Вона й не знає, навіть. Безла. Безла. Спасибо. Будь ласка. Хто там? Ти відкрив? Чи хтось? Ні, це хтось дивився. Я перший бляха закрив, дивився, нема там. Що він забіг? Та то хтось оту на цьому понажимав. Попаки. А. Кнопку нажав. Все. О. Of course, Санчало вже у твічу. Так, очки я найшу. Мені тоді, якщо будуть лишні. Зараз туди побіжу. Ану, нам базуру. Ана.
Ну, на бихте. Таблетку. Бросаю гранату. Таблетку жар. Тільки просто здихать наче. Амальдегід мені ще треба. Так, це не мене закрили, чи це відкрили? Блять, мене хтось закрив. Де вона? Уже відкрили. Що вони там кнопками говорять? Блять, давай закривайся. Чого воно, Саня, там тупить? Ей! Дурачок, вийди туди. Ти закрив... Цю першу дивились? Ні, я тільки другу цю. Першу праву, так? Да? А, там було, ти знаєш. Так. Що, Саня, зависає в твічу чи що, так? Да? Блін, ключа знайшов, куди з тебе? Рідке вино. Викинуть вино? Толк уже з нього, з того вина вже. Це ж тут магазин, якби був. Короче, одного не йшов, що це ще один, так? Да? Так, да, диви. Хто це вже, блядь? Побігав. Ой, побіг? Мене закрив хтось, блядь. То це ж. Не дивляться? Не. Откриєш тепер. Хто відкрив? Так, а ти не знаходив цієї? Там ще один. Виходь нахер, азот не знайшов. Іду сюди. Вилазь нахер. А, не треба його закривати, все равно не треба. Не треба. А воно давить там. Та хай душить. Так, бужачки, наверно. Блядь, ти гуляв чи не гуляв, тиля, тікай нахуй. Перед них. Не гуляй, ті, блядь, бігай на себе. Щас цей, турелька трохи розрідить. Рано вже вийшло? Ну давай, надівай. Так, я направо побіг. Я наліво. Якщо ніяка не закриє. Ультра-1, активність в вашому районі росте. Так, наче ні хрена нема. Перший наліво закриваю. Вони... Закривай, закривай. Ніхто не забіжить, де? Втікай нафіг. Роботи не вбили. Ага. Уже дух. Сейчас с ботом гуляю. Спасибо. Так, должен быть ключ. Так что дивись. Ключа я не бачу. Надо якийсь там, де открывается. Сі. Де закриті двері? О, там не відкрив. А, все, є, є, знайшов, знайшов, знайшов. Так, всі вийшли? Диві на це теля, блядь. Кот ти хера туди полів? Вони вже, наверно, дихочки дивіть. Ще один, блядь. Тікай нахер, бігам нахуй відсюда. Киш. Поналазило, блядь. Де, опять тіпі. Здихає. А, і цю треба. А хера воно відкрило, якщо я на цьому. А, закривай. Тими кнопками там де? Спасибо. Так, це нам куди? Куди спочатку? Да, спочатку ж треба прибити тих. Очки, блін, треба. Очки ось на полці, бери, ось диви. Прям, бач? Да. Взяв? Блін, той забрав, зараза. Ні-ні. Я, бери, ні. Я гроші забрав. А, то гроші? Я думав, що не встиг. А що ж так довго, нажав? Та ні, то в мене місця немає, дивився, що викидають. Тут тепер таке мене. Горин, пістолет є шприц. А, подожди, якому хера туди побіг? Нам воно... ж не туди. А, ні, нам навіть до носорога ж, бля. Оу! Своїм стріляй! Здесь противник!
Противник движется. Це зараз там, де будуть валить, блядь, тих носорогів. В районі опасно. Вони... Блядь. Вони вже побігли. Та хай біжать ми їх там. Двох, сестру. В секторі жарко. Іду. Що той? Це тут ось ще. Очки можуть бути. Таке, взяти ящик. Покажи тому, чи ти вже знаємо. Якщо очки попаду. Бронік на три пластини. Да. Біжу. В цьому ящику. Єс. Спасибо. О, азот. У тебе місця немає, да? Ультра-1, внимание, в районе Ультра-1 к вам идет подкрепление противника. Что эвакуировать? Все? Ты на вылет? Ты же поехал? Наверное. Кастов есть какой-то. О, все какие-то... Хлороводы, не знаю, что-то вот в аптеке. Гидрохлорид. Гидрохлорид, там Миша надо. Цефалоксин. Гидрохлорид, че? Помальдегид. А ты прямо побег, а, бля? Иди. Все? Толя, держи. Хай догоняет. А, це не сюди, блядь, це ці двері, йоп, твою мать. Попутав, рано завернув. Цей вже тут, мабуть, а? Ультра-1, внимание, враг перемещен. Ультра-1, к вам идет подкрепление противника. Да. Не влазу. Блін, не мог. А ну я. Блять, патрони викину. Все, здати ключ. Давай я патрони викину. От. Блять, глючить трохи. Ага. Дюргає. Тормозить. А ці що там вже з. Так, що, заряджайтесь, перезаряджайтесь. Нема броні. Щас, подожди, кидай ящик з бронею. Він вибіг куди, чи він не побачив куди? Він десь донизу побіг. А, він вже біжить. Хоча немає куди. Все? Опа, все. Здесь у нас ящик з бронею. Іду сюди. Побігай. Де воно? Я не бачу. А, що, бляха. А, він по тебе веш. Ти ще живеш? Це треба... Разом. О, все. Все. Але потім мене ще вальнули. Блях. Ага, те саме. Піднімаєш? Короче, я сам себе підніму, але коли мене бот стоїть. Тоді мене піднімаєш, все зліва. Короче, пізно я вже сам. А, шприца? Та да, шприца. Твою мать, треба чекати нахер. Блять. Так, куди бігти, я вже й забув. Сюди, в цю сторону. Там, де я лежу щас. Біжи. Сейчас. Ай, біжи прямо. Я не знаю, де той. Спасибо. Но він не духлий. Я під обстрілом! Іначе живий. В районі опасно. Іду. Іду сюди. Біжить. Тільки хай стоїть отут, блядь.
Товарищ Эмтик! Тик, сука. А, це все кнопка, да? Да. Не стреляй! Там трохи поглядай назад, бо щоб він не пропустив. Ультра-1 в районе повышена активность. Ультра-1, к вам идет подкрепление. Я под обстрелом! Где-то кнопка сты. А, он знает. Блядь, меня снайпер. Блядь. Здесь сзади валась, сука, все стоит. Целюсь. Щось быстро снайпер тікає, да? Та це. Це якось наче... Тут просто... Десь ми його закидали він, а це... Блядь, в мене немає вже цих саморезу. Щось все вирасте. О, той побіг до нього. Побіг. Блядь. Тікай нахер. Блять, гранати, ядри твої мать. Ти не маєш пасін, бляха. Та ти. А, він вже зірвав його нахуй. Ж... Диви, п'ять побіг. Теля нахе, спішіть. Ключа тобі треба, бери. Це ж він хоче забрати, наверное. Ультра-1, внимание! А, снайпер вже завалив. Ультра-1, активность в районі повисилась. Смотрите в оба. А, та хай нахер ми. Оце не знімається? Не знімається. А тільки зривається. Він, наверное, не поняв, що там снайпер валяється. Ключа не взяв. Лізе. Він бігом туди. А, ключа ж не дав. Ну да, ключа ж лізе. Я забрав ключа. Що за фігня? Де воно, блядь? Хоп, дверь открываю. Блять, ёпта вы. Капец. Буники. Ультра-1, оружейный ящик захвачен. Предупреждаю, ваши координаты известны противнику. Бе, вино. Толку с твоего вина, если его не может. Зак, здорово. Так, не, ну, але ж воно исчезло. Что, ящик взяли, да? Не, ну, может, надежный рюкзак у кого-то. Что, погнали? Побегли. Так, направо ж, да? Да, направо, направо. Бля. Бежимо, бежимо, бежимо. Хто біжить? Чи хто його? Що таке, диви? Що, полізло опять? А воно, блядь, стріляє. А, ящика щось взяв. По своїм мать, стріляєш! На, блядь. Це... Та вилазь, на. Блядь, я сюди, наверное, не вилізу, а? Не можна, блядь, оббігать опять. Ну, сука, придурок. Що? А з цієї сторони там дам я ящик, чи ні? Чи ми тут? Там вже не вискочив. А, тут вже закидав. Треба бігти, блядь, із-за цього придурка, задовбала нах. Блядь, броні немає. Время ще хватає. Там все знято, чи? Наче ж все зняв він тоді. Ні, там тільки от одна. А, де, блядь. Задовбав. А, тут? Там десь свистить. А, тут, тут теж, так. Да. Побіг він вже, блядь. Зрадів ящика взяв. Ага, ну що? Спокойно, я таке? З тобой. А, то це він на тій, де якраз ото не знімалося. Підірвався. Ага. Ти сюди випригнув, типу. Як туди йде, де може йти. Все? Здесь против, забудь! Вижу движение, спасибо! Давай нахер за нами. Броні трошки нема. Вже хтось евакуюється. Я забрав тільки. І ти забрав, що я ставлю. На тебе? На пізніх. Щось я тобі дам. О, ось он. На, візьми. Здесь броня.
Да ты еще. Да он опять поліз. Ах, хуй його зна, блядь. Чи вона не дивиться? Він не поняв, де ми діли. Іду сюди. Ультра-1, внимание, враг перебіг. Ультра-1, к вам іде підкріплення противника. Надо, короче, я сзади нього буду бігти. Біжи давай, блядь. Бежить? Бежить. Плёткою я там ёбнешь раз. Ну, прям уже обігнав. Ты такой быстрый. Без сюди, правильно я? Да, да. Да, да. Подожди. Прямо, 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 прямо. А я же забыл, які двери, блин. Це ж... Торнат і реселк, все. Ой, це ж така реселка, ну. Блядь. А те ж піве краля червоні. У мене очки. Не заблудився, що? Тут не визиває, так? Да? Чого? Я тебе поглотаю! Що тут цей ліп стоїть, що? Тікай. В смісті, ну, далі треба бігти? Да. Та їбав він, блядь. А повертатися треба. Це мене вбив. Ей, сюди, сюди. Внимание! Здесь ценный предмет. Так, що? Все? Куди біжимо? Да, да. Сюди, давай. О. Все прямо через. Давай, я вас зажену. Він біжить там? Біжить сзади. Він, наверно, був без очків, він не бачить. Ага. Сюди. Движение в этом районе. Іду. Десь побіг, блядь, туди. Ось сюди давай. Ультра-1 в районі повишена активність. Ультра-1, к вам йде підкріплення противника. Так, де мене? А. Чи далі? А, там? Направо? Ні-ні-ні, на, на, туди. Та ні, це щось... Десь воно... Блять, десь... То воно всередині там, не? Наверно. Давай ось на цій, значить. Ось ось, 90. Біжить? Де ви? Біжить, біжить, біжить. О, все, да. Сядь, я тут. Очки і все. Здесь начник. Візьми очки. Здесь начник. Бери, що стоїш, дивися. Знаєш. Короче, ни хрена я не понимаю. Смотри, куда бьёт. Мне нужны патроны для дробовика. А цяцко гарно стреляє. Бросаю гранату. Гарно, оно автоматично. Чух-чух-чух-чух-чух и всё. 15 патронов, конечно. О, последняя эвакуация, чтобы стрибает довольно эксно. Аж уже ящик. Ультра, коммуникации восстановлены. Я понял, на ютубе лучше. Саня пишет. Гидрофлорид. Можно двери открыть. Камерной можно, нема. Не читал, что он на це дивлюсь понаписывал. Все зрозуміло. Це тоді, наверное,
бігала по цих. Так, а ну сейчас подожди. Да, что там? Це мене які зроблені темна місць. 15, а чи 15? Між того і того був. Якесь пляха, не поймеш. Весна тебе і на 40 20 раз. Було ж 14. У мене твоя не парне, бо я колись вже тільки сам як ходив, то я на сорога вбив, записку взяв і пішов. Ні, то ми ще що і того прибілиш. Ну да. Якесь... Вроді більш, так, двох завалив. А ну подожди, подивлюсь ці аптечки, треба мені ще чи не? Шотки ці. А де в мене? А де подожди? А, це тут. Ні, де ти тих? Формальдегід. Подожди. А чому мене одне засчитало? То я ж тобі кажу, що одне. У мене теж одне. Та що, мене сорога не вбили? То а двері б не відкрилися. Вбили, чого ж мене вбили, вбили? То я ж кажу, то двері б не відкрилися б. Мені, бо в мене ж було 9, а стало 10. Не 11, а 10. Не засчитало одне. Снайпера. Тобто не завжди. Ігрова консоль ще одна. Ігрова консоль. Понятно, коротше. Все? І дві санітарні сумки. Да. Welcome to Al-Mazra. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Може і будь. Я що, персонажа другу взяв? Та-да, треба його вдіть, поки бабло є. Так, а де по магазину? Ботів багато. Та ти не поймеш, вже ж вони між собою б'ються ж. Не розбереш. А це в принципі пістолет. Якщо треба. О. Вже куплять, ну не одна є. Торбеха на паніце. Так, ти щас там десь люди машина будуть. Бот. Мішало б два цих, а вже нема. Тупа нема нікого. Тобі купить саморез? А, є, є. А, є? Да. Так, що мені треба? Та я сьогодні щось кинув лише. Я ще... Те. Грація! Дуже добро. Не видно, де? О, вже валять, не? А, так тут. В аеропорту саме м'ясний день. Є ще і каністра від того. Від вертольота. А його тут немає, та на ньому полетіли. Де він, далеко? Гелікоптер. Взять на все. Надо з ним пробігати.
Треба брати машину та їхати. Висади. You've entered a denied area. Stay sharp. Я тоже, Санек, а воно глючит. Я тоже, воно глючит. Так, короче, ты повысил задание рубить. Або беремо машину та поїхали, да? Ну да. Все машини стоять. Щось таке, щось таке. Так, де та машина? Роте? Та наче. Машина, вона. О, все вже. А тут що, зірвали? Десь була і щезла? Охильні боти. Ultra One supply box secured. You're clear to proceed to the next objective. Блін, закидай. Спалили машину. Чекаємо, чекаємо. КамАЗ ще є. Я тебе, блядь, стрелю. А ти де? Я до цього вийшов. Куда ти вийшов? Де ти там? Їду. Заїдемо в ЦТД чи нашому. Та що там вже? Якусь би машину поміняти, яку, де вона? Ultra One, all supply boxes secure. Solid work. Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive. Тягає таке. Я нам мішало взяти тут радіацію. Противогаз. Нормально. Пришли би пласти. Мазі нормально. Десь а дом. Тут треба подивитися, може буває, може тут ящики тоже ці тирваней. Це цей раз, мабуть, на аеропорту воно. Ніфіга нема. Enemy
описання книжка, вона глючить. Ніяк тут будь глючить. У тебе висна воно чи? Так. Ух, тишка. Тудух. Колеса попробували. А, у мене теж одне. У мене два. Блять, колеса. Так, куди ж ти сіло, колеса зроби. А ще якась машина їде. Зверху. О, це, де це? А, це наш там везов. Сюди на заправку заскочу. Радіації немає. Дергать відсюди. Надіваєш броню? Enemy threat is moderate in the AO. Ultra One, an operator is requesting medical near your location. Справа. Двоє. Троє вже. Хтось валить. Колона згадь. На железной дороге, наверное, да? Та шо? Не знаю. Ты майорс. Чи вони на вертолете? Нема вертолета. Ано. Аспетта, I'm enemy visual. Де? А там мама бігаючи. Це ж вони включили. Ано, він. Троє, четверо. Наверное, підняли. Вже підняли, та вже тікаємо. Та вже виїхали. Та вже без погляду. Будемо вважати, що їм повезло. Готово. Бо я не знаю. Це було б... Порвали. Їм було б карти мало, вже стріляють. Ага. О, щось би нам мало, наверно. Ну що, на машині? Ні, на чому ні. Це під воду і поки доїдеш. А скакає. Ого. Є ліскуна. А підскакує. А підскакує, наче вона. Летиш там. Ей. Ана-на. Припаркуватися на цьому. Смикається, сука. Смикається. Трохи, да. Добре. Дюрана. Чого немає? Вона вже має. Це я каністру взяв, нашу вона викинуть її.
зелений. Тільки місце займає, а хтось полетить відсюди. Нажимай. А мене тура тут убили. Але я перескочу, поняв? Типа не вспів, що вмерти її. Mm-hmm. Ну, спів, Міш. Перескочу. Так, бігла. Там телефон розрутився. Та садить її тут. Сначала 11-й, капец. Visual on your location. Use any markers you can find to navigate through the area. А, перекис. То будем шукать. Це сірку. А, це вино. Ти нафіг воно. Вино не треба, закриває. А тут, наверное, блин, чего он так думал? Видел? Это поломан. Снимает. Так. Калаша 6 игры на. Забрал эти очки? Или их не было? Ты меня не чуешь? А, ёпперный, блин, а шо це? I'm hit! Скоро дивлюсь те, що відкрив. Так. Ключа. А чи нема? Та ключ там, вроді би, там, де він бути. Там, де закрите. Так, перше прове закриваю. Так, що права. Друга права. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Друга лева, ти вже був, да, там? Короче, ключа я нашел. А це маска. Формальдегід. Это что?
50 секунд у мене є. Направо, я налево, да? Да. Рюкзак вилити надо? Не, у мене є великий. Блять, десь бот кидається. Сука, де ти? Ultra One, be advised, threats are moving. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. This trendy. What up, boy? My show could she? Ключа знайшов, ні? Ні. Я не знайшов. Та зараз усе в цьому. А, це ти ще одну відкриваєш. Знайшов. Так, нема в мене. Ой, треба бігати. Нема в мене респіратора. Десь ти дивиш. Закриваю. Знайшов. Там пробка газу я знайшов. Ти як пробка газу, така ще й комп. Ти квас сірковий, нахрен мене. Та ні, каністр так витягав. Так, це вже все. А, в мене очків нема. Подожди. А там далі лише. Очків не треба. А що тут? Та тут мене. Ні, нема. Треба як назад вертатися, то тоді його не буде. Тільки не забудь. Хтось не знайшов я ніякого азоту цей раз. Чого? А тобі формальдегід не треба? Та ще поки мені цього не треба. Я ще не відкрилося. А це тут ще. Вісім штук. А скільки там надо, я вже не помню. То я залпом валився. Залпа ставить на того. Ні хрена не по. Ну давай. Спасибо. Лучше видно. Ultra One, there's increased enemy activity. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Все? Я вже виліз наверх. Біжу. Що, кинуть ящик з броню, чи в тебе є? Та ми... А, немає мене пластин лишніх. У мене немає. Зараз я кину. Fill your plates up!
Та що ти мої пластини забрав? А що, тебе не береться? На. Я взяв вже. Я патрони твої забрав. Тебе є патрони? Та є. Та є в мене. Скільки? В мене 5, тебе скільки? У мене 7. А ти з цієї херні розвалив? Та ти ж кажи, бо зараз, блядь, нас обох порозвалюєш. Та ні, то я забувся, що... Все. Все, тепер тікай. Іди. Вперед, вперед, в ту сторону. Вперед. Тікай. Валять усіх, усіх, усіх. Бля, я тут його глядаю. Що там тут? Та скані. Бля, тебе тут не встать. Повертаться і... Тоже ж поприбігаю. Ти снайпер за баці, так? Ой, голову не бачу я через свою голову. Що я не втік? Щось промазав. Закрити Аліни! Іть на мене! Ultra 1, be advised, threats are moving into the area. Як ти спришив, чи що? Чи то ботис? От не скажу, чи? Ні-ні-ні, хтось там. Там вперед. Внизу, по кому да? Стріляють вони, вроді би. А ще хтось прийшов, бля. Ну, там боти, наче. Між ботами, чи що? Може, ти. Сієні, чи я пам'ятаю. Бо, наче, боти, чеки. Все равно туди бляха лізти треба. Це ж не відкривається. Incoming! Блін, а де ж мимо тут час вирушу? На столі ось. Чи вона перша? На столі лежить, а я не знаю, вставать, не вставать. Не, вона не відключилась. А, ні, то, там можна вставати. Тільки що вона відключила, там все. Що давай? Там далі ще один лазер. Це відключила. Що я хочу? Рюкзаків набрати силу цю. Рюкзаків капець. Я ще как взять цю положить. Один. Опыти трохи. То все? Броні скільки? Але надо мені броні? Але ні, її ж треба в ящик. Ні, не надо. Все, біжимо? Направо. Так, очки. А, очки будуть там дальше. Повинні.
немає. Це? Да. Прямо. А тепер треба дивитися. Тут повинні бути очки. А що? Повикину. Штук. А де будік, питає син? Піскос, хтось такий. Піскос. Хтось питає, де буде? Саник питає, де буде? Отпуску. Так, а що? Перегрібав. А я... А що щось? Що хтось? Заходь. 12 патронів це мало для залпа. All Ultra, communications re-secured. Перегружав, а я тебе чув. Та ти будеш чути, я ж ігру перезагружаю, а не комп'ютера. Не була по Discord. А, ігра. Да. А ігра само собою отдельна. Я думаю, що по відео вони якось роз... Що роз? Блядь, це сердечко нахер. Нажимай. Welcome to Almazra. Exploring, looting and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Нема. А, є магазин, це хар. Це щось таке дуже. Окей, навіть. Що тут повигрібали? О, середній рюкзак. Передушчі. Це все одно треба купити. Здоровенне. Веселка. Люди. Де?
Поїдеш? Та не, не, ну. По кришах розповзатися. Дивись, вони тут поїхали, що? Не видно. Делать все. Тренд брать. Мух, мух, мух. Так, ты. Ты здесь побег. Здесь побег. Это было то. Это наша гасая. Это будто ферма. Так, що беремо? Я знаю. Цикла квадро. Цикла квадро. Пістолетч поліцю треба. Там в мене є. Що я не... А, це хтось завдання рубить сюди. Це наші рубить? Не знаю. Так, да. Так. Да. Хай летить. Хай рубить, хай рубить. Як він зразу його розстріляє. Більше стоїть. Кидай, погнали. Зараз буде вищати. Задня машина. За гелікоптер. А то за цим. Поюй, поюй, я душу пою. Там хтось стоїть на заправці. Щось на тій болванці. Йолки-палки, а? Це зараз за нами, а? А ні? Побачили? Вже стріляю. Може вилізти? Та вони не дуже повинні. Тільки би побачити, де вони. Давай туди, якщо. Через нас. Вони не держимо на тому, на тій жабі. Все, вже контракт закінчився. Ultra One, commence search and rescue for missing operators in the area. Last known locations are marked on your attack map. О, десь піроман, чу? Ось он. Мені треба цю, запис, не за... Бля, блядь, машину розкирай через уроди. Да? Евакуїрувати. А. Вже да. А ну повіхали, чи побігли. То хера завали, мені треба запис. Там же ж їх треба 4 штуки. Стоп!
Записка мародера надо, чувак. Ну, мародера. Не пироманы, а мародера. Стреляйте. А, тут якась сумка тільки. Та якась машина їде. Вот. Сумка. Воно вже. І що це таке було? Воно воно, да? Ultra One, the scavenger is EKIA. Secure any equipment you need. Нема ніхренат. Я забрав візитку. У сумці. Забрав? У сумці, да. Тобі треба? Ну так, мені ж треба викривати. Просто що. Так, машина є, поїхала. Куди не їдь, вона через голову. Трошки буде ближче. А ну, в тебе є бінокль? Подивись на запроці. Немає нікого, то зараз як обично. Не видно? Бачу, не видно. Каже, твіч погано, Саня. То дивись, Саня, ютуб. Краще. Чого ж це воно погано, ти твіч? Так само ж показує. Це заїхати. Поїхав. Висне. Висне. Щось не висне. Маловато. Та давай. Ось всякі бумажки, аптечки. Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive. А це ще буде ждати ту. Ти добре. Десь їде вона. Їде, мабуть, теж за нами. Та, щось так. Не розстріляє. Його там зараз. Компонуй, щоб двері відкрити. Signal on your location.
Будем заглядать, чи закриваємо його нафіг. Та, ну, лучше з цією кислоти. Але ж немає противогазу, ніхрена. А все, противогаз. Ти куди? Ну, я налево, значить, пішу. Ти наліво, я направо. Так, я не можу дивитися. Я скільки бігав раз, то знайшов. І тут ось шукається. Я не знаю, чи воно засталося. Може? А це не... А, це поламане. Так, що ж тебе викинуть? Ящик з патронами, значить. Окуляри треба. Так, я направо. Приціл тебе? Да. Так, а злот один знайшов. Ключа я ще не бачу. Ти не знаходив ключа? Ні. Не поняту. Це ж останній чи ні? Ні, це який другий. Да? А, все, знайшов. Що ж викинуть? Патрони викину, значить. Так, очки, очки. Нашов. Так, я направо. Сука. Та нема ключа? Та я ще не відкрив. Тут нема, тут 4 зводни. Цей рожком. Знайшов ключа. О, вже така зводна. Ти його не взяв. Клюк?
А, ну да, це ж не сюди. Ти сюди. Правильно. Я вже путаю вже. Ти. І ти. Де? Там рез є, звісно. Це нафіг воно. Для саморежу. Лучше поміняй нас. Ultra One, be advised. Hostile active. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Так, все, якщо я хочу, візьми з броню. Ой, так. Бо в мене один є. Хай буде. Є місце? Чи нема? Щоб включатися взагалі. Не хочу і броню викидати. Ну раз викликати. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Бля. Там багато. Ого. Мене броня збита, ясно. Тобі дивимося. Надівай. Так, дробовик. Погнали. Не видержав. Побігли. Так, ну ти, бля, тікай нахер. Я на сюди біжу. Все, побіжу. Бо суки в спину валять. Де вони? Та йдіть в сраку. Капець, ти деяка війна. Не даючи. Тік, чи вже йому хана? Це бут, хана. До голови дує. Опа! Чи над головою. Оу, б'є, сука. Це один вийшов. Ану, туди. Дожми. Дожми, чуть-чуть. Тільки зніми цю. Де, не зняли ми її? Ми не,
Еще один. Мы сняли. Опять сейчас там толчутся, бля. Тут не люди. Чи полізти ще до снайпер? Хитре. Броні не мішало. Але ж є ящик з бронею. Де? Ultra 1, be advised, threats are moving. Ultra 1, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Так, а де ключ? Ти взяв? Це вже очі не знаю, куди. А що їх там 10 видів? Один вижив. Броні подивити. Та мене хватає. А ще ж туди йти в підвал. Ну ти. Armor here! Хто його там буде? Патрони кинув. Dropping ammo here! Так стріляє. Хто з кимось стріляє? Хто бути? Блять. Побігли. Ну то що ти стоїш? Бля, я скрица став. Блять, я його не поставив, а поміняв. На кого ящика там валявся? На якоїсь листочка, блін. Заїбав. Люди. Блять, оце піздець. Пізно ти сказав. Ultra 1, your survival streak was ended, but you had a good run. Nice work. Так, ладно. Всім пока. А я ще на гену зайду. Ще раз. Добре тоді. На добрання щось. Підписчики. І не тільки. Давай тоді. Давай. Welcome to the DMZ. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
sharp. Be advised, enemy threat is high in the AO. Self-revive kit here. Activity is increasing near your location. Stay alert. Gas mask here. Hostile advanced UAV is active. Hostile Luna strike in the area. And a dead drop will fast track your weapon recovery. Self-revive kit here. Ultra One killing operator. Helmet GG. Target down. Watch your fire.
Блять. Сейчас. That dog tag marked your location for enemy operators. Expect contact. Reinforcements incoming. Bravo 07. Hostile advanced UAV deployed. Ultra One, you secured the tag. That enemy squad will be tracking you now. Stay sharp. Be advised, threat level is high in this AO. Expect contact. On your head. Advanced UAV returning to base. Sentex incoming!
One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty. Barely have a scratch. Ultra One sending medical requests to nearby operators. Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point. Ultra One, actual. Enemy UAV is in the airspace. Moving! Moving!
Moving here. Armor boat. Mark. Got an Eagle here. Moving. Semtex incoming. Moving. Armor. Here. Moving! I need you back in the fight. Ultra One, actual. UAV is returning to base. You're not there yet. Get moving. Be advised, back to Ultra One. You've got hostile reinforcements incoming. On the statue here. Actual Ultra One, UAV is in orbit over your location. Eyes up! This sector is good. Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point. Taking effective fire. Ultra One, extraction is inbound at this time. Moving Ultra One, here. Enemy threat is moderate near your location. Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO. You've secured a tag. That enemy squad will be tracking you now. Stay sharp. Vamanos. Ultra One, Dino 4, we're standing by. Get to the extraction point now. Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time. To Ultra.
Ultra One, intel reports missing operators in your area, marking their last known locations on your tech map. They may have already been scavenged. Ultra One, be advised, the scavenger is in your immediate vicinity. Stay sharp. Inbound at this time. Moving here. Ultra One, Dino Force inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. It's gonna be a tight window. Welcome to the DMZ. One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Moving here. Self revive kit here.
revive kit here. Activity is increasing near your location. Stay alert. Ultra One, intel spotted a wanted chase in your area. Location is marked on your track map. Be advised, a heavily armored target appears to be guarding it. Hostile UAV overhead. Ultra One, that was a high priority target. There was a bounty contract out for him. You just secured it. UAV active. To my mark. Hostiles moving. Moving here. Hostiles launched a mortar strike. Find cover. Ultra One, you can locate cash reward contracts on your TAC map. Loot here. Found a bomb drone. Ultra One, actual. UAV is returning to base. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, enemy threat is moderate in the AO. UAV is orbiting the area. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Got this, sniper! Media.
medical request alerting nearby operators. Ultra One, an operator is near your location and requesting medical. For another round. Revive kit here. Armor pouch here. Armor pouch here. Come on, come on.
Sniper rifle here. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Pouch here. Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together. Ultra One, enemy threat appears low in this area. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, actual. UAV is on station. Station marked. Loot here. Actual to Ultra One. Winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in. Ultra One, be advised. Enemy threat is high in the AO. You are taking effective fire. Kill me. You're fighting me. You damn not me! Here.
located a buy station. Moving. Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time. Radiation is pushing into the area. Recommend you move to an extract point. Affirm. Contact.